що трапилося якось у Китайчинах. Із утікачами, що живуть на автостанціях, тупалах, колокзалах, на батутах, у спортзалах, на товарі, у контейнері і на соснових нах. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але вся такого мало береже і пам'ятає. Складно уживатися щодня з капіталізмом і з народним і народним видатним алкоголізмом. Старші із китайців порішили більш не парити, взяли собі у складчину розйобаний ікару, салонна попробавши задля виїзду з країни, садовини, городини та іншої мівіни. І ось вони складаються між торбами картатами і рухаються сторожко осінніми Карпатами за чорною пітьмою, за господньою сурмою, трасною, угорською, сурною шаурмою. 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. І в кожного китайця є душа його непрощена, і зниться йому сонячна республіка Угорщина з полями, і тополями, фіатами, і ополями, соплями, рублями, і солодкими коноплями, з кожухами, кутками, з фінансовими мутками, з дешевими, кошерними, страшними проститутками, з відкритими кордонами, циганськими баронами, майже ще невживаними польськими гандонами. Сонні водії вже третю ніч прошивши путиться, і сутін так волочиться, і п'яно заморочуються, сивом усміхаючися кожного китайця, які влаштували тут китайську окупацію, фігачить по одному, переборюючи то. Цю китайську наволочь довести до кордону, щоб здати їх на митниці, підставив чи поліції, накупити шматок алкоголю і попіти. 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. І той з них, хто виживе у чорній м'ясорубці, хто вийшов на забрами бандитизму і корупції, ще буде підробляти документи між арештами і торгувати ковсом на вокзалах Будапешта. Граючись у клубах на свята і на паради, на засідання китайської марксистської громади, вони співатимуть «Мао, мене місці, Мао!» Китайців ніколи не буває замало. 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, 300 китайців до буду Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. Як говорили персонажі одного фільму, по-моєму, це початок великої дружби.